Спочатку ми на сайті Міністерства охорони здоров'я ми піднімаємо накази про закупівлю ліків, про розподіл препаратів, кожного препарату, який закуповувався за кошти ПРО. Відповідно, тут ми подали запити в управління охорони здоров'я, отримуємо інформацію, дату і коли отримали Тернопіль ці препарати. Далі ми спілкуємося з лікарями, направляємо запити в лікарні, коли вони отримали ці препарати, які залишки у них на сьогодні, чи є на залишках ці препарати. І спілкуємося з лікарями стосовно проблем, стосовно формування заявок на отримання препаратів, стосовно своєчасності отримання препаратів. Основний, в принципі, наш бенефіціар отримання результату, звичайно, це є пацієнти. Тому що пацієнти, як ніхто, зацікавлені в тому, щоб вилікуватися. Вилікуватися безкоштовно бажано, швидко, без наслідків, без побічних наслідків і з прекрасним результатом. Тому наша основна, в принципі, проблема – це є доступ до пацієнтів. Це отримання якраз інформації від пацієнтів про проблеми, з якими вони стикаються при отриманні препаратів.